Із чого складається ґрунт? Слід пам'ятати, що ґрунт це не тільки мінеральні речовини й органічна частина, гумус. ґрунт має у своєму складі чотири основні частини: тверда частина, материнська гірська порода й гумус, рідка частина, водні розчини в ґрунті, газоподібна частина, ґрунтове повітря. Так звана жива частина, живі організми ґрунтів. Ці компоненти поєднуються в одне природне тіло, ґрунт. Мінеральна складова ґрунту, материнська гірська порода, є найбільшою за об'ємом і становить понад його половину. Ґрунти можуть утворюватися на різних материнських породах глинистих. Піщаних, супіщаних, суглинистих тощо. Органічна складова гумус становить близько 10% об'єму ґрунту. Найважливішою характеристикою ґрунту є його родючість, що залежить насамперед від умісту гумусу. Але ґрунт це не лише материнська гірська порода й гумус. Він містить також воду, яка рухається в різних напрямках ґрунтовими порами. І, звичайно, між частинками ґрунту є простір, який займає не лише вода, а й ґрунтове повітря. Воно відрізняється від атмосферного повітря підвищеним умістом газів, які утворюються. В процесі життєдіяльності ґрунтових бактерій. У ґрунті мешкає величезна кількість організмів, мікроорганізмів, водоростей, грибів, личинок, черв'яків, комах, кротів, байбаків, ховрахів та інших.